8 година ранку. І я знаходжуся в одному із українських міст. Вийшли ми погуляти із собачкою. Собачку я не буду знімати, тому що мені заборонили, так це не моя собачка. На вулиці ранок і морозець. Не знаю, скільки градусів, але морозець. Світла немає у будинках. По понятній для всіх причині. Вимикають, вдівається зв'язок, мобільний зв'язок, Wi-Fi немає, але зараз не про те. Зараз я хочу показати, як люди підкормлюють бездомних котів. Є багато бездомних котів, і люди просто на вулицю їм виносять їсти. О. Он ще вийшов один собачка гуляти. Ми думали, вже всі погуляли. Оказується, ні. Ось їжа. Жіночка винесла, викинула просто на желізяку, але коти чомусь її не їдять. Лежить котяча їжа, вони прийшли, понюхали і повтікали собі. Зараз подивимося, покажу, де вони живуть. Ну, ти нюхати не будеш і їсти не будеш, то не для тебе, так? Так. Давай, пішли, пішли. Бігає в мене тут під ногами любимчик наш, якого заборонили знімати і показувати. Раз не можна, значить не можна. Будемо слухатися. А коти повтікали. Немає, поховалися. Ось тут сидять бездомні котики, побачили мене і тікають, не привикли. Але на маленьких собак вони кидаються, і собаки їх малі бояться. Ну і кажуть, що вони довго не живуть, переносять хвороби один одного. Та ніхто про них не заботиться, так би із лікуванням ніхто не лікує. Але котик таки досить гарний, ось сіренький котик, досить гарний, не худий такий. Я б при нагоді і забрала б його до себе. А он стоять лоточки. Лоточки, в які люди приносять їм їстки і насипають або просто кладуть. Але вчора, коли гула сирена, то котики перші поховалися у тідері. Так що вони теж розуміють, що таке небезпека. А ось голубам висипали зерно. Не дали ні каші, ні хліба, нічого. Просто висипали зерно і вони злітаються, їдять. Це крупа, така крупа. Пшенична велика. Ну. Який ти в нас герой, так? Да? Да, на вулиці мороз. Телефона тримати в руки холодно, треба ховати його до кишені. А я хочу показати вам, так як я зараз приїхала у гості, ну не настільки у гості, як потрібно мені було приїхати. І у місті я хочу вам показати, які є продукти в магазинах. Не зважаючи на те, що великі перебої із теплом, із водою, із світлом, все таке люди стараються, щоб була. Ось до нас йде і ще один гуляка. Не любить наш любимчик таких дружних компаній, да? То пішла вівчарка, велика собака також розігнала голубів.
Полякались нас. Котики повтікали. Хай йдуть їсти. А вони вас прямо зустрічають. Да, вони, коли там сиділи, на весом подати. Як тільки я сюди прихожу, вони бігуть аж сюди. На встречу. Да, Настенька, іди кушай туди. Іди. Що ти там збираєш? Вони А ви тільки цих кормите, чи ще другим даєте? Ой, у нас возле дома, і там от, ну що-то її нету. Інка з таким сірим. І тут кошка з котятами. Он чорний котенок біля. Угу. Це зараз. Вчора так увидела кошка та, що я тут даю. Прибіжала, прогнала і сіла і кушаю. Тільки гарні великі котики бездомні. Яких багато тут. Волік, давай сюди. Давай. Ми з Воліком гуляємо, але Воліку не можна підходити, він у нас невеликих порід собак, і коти його можуть добряче налякати. Ось сидить такий рабенький пушистик. Який гарний пухнатий котик. Так, да, багато у дворах бездомних котів. Отак. У них зараз весільна пора. Ну-ну. Не бояться вони нас. О, на дерево повилазили. Ганяють один одного. Кричать так. І такі великі, немалих розмірів, здорові коти. Волік, тікай. Кіска. Ух, який здоровецький. Ну, нам треба зробити свої собачі діла і вертатися назад до квартирки, в якій зараз немає світла, немає. Wi-Fi не працює. І пока-пока. Дослідуючи з нашої зустрічі.